Безкоштовна допомога юриста одразу в приміщенні суду. У Сумському зарічному суді з'явилася нова послуга – консультація та роз'яснення від спеціалістів Центру безоплатної правової допомоги. З яких питань можна звернутися до юристів, розкажуть мої колеги. З 1 червня у Зарічному суді Сум для містян з'явилася нова послуга – безкоштовна юридична консультація від спеціалістів Центру безоплатної правової допомоги. Передбачається надання саме допомоги в консультації. Тобто громадяни, які вперше завітали до суду, не знають, яким чином оплатити судові збори, яким чином скласти позовну заяву. Саме тому працівник системи безоплатної правової Сумщини будуть надавати таку допомогу консультативного характеру безпосередньо в Зарічному районному суді. Якщо ж людині потрібна вторинна правова допомога, а юристу необхідно детальніше вивчити питання, то спеціалісти підкажуть, куди у такому випадку звернутись. Пан Станіслав – один з тих, хто вже скористався послугами юриста. Говорить, сервісом задоволений. Звернувся за допомогою, тому що у населення накопилося багато питань, але не кожен може собі дозволити дорогого. Сервіс без питань. Обратився, люди роз'ясняють, допомагають, составить заявлення, все. Це дуже потрібна функція для населення. Розробили додаткову послугу для того, аби зменшити навантаження на працівників суду, говорить керівництво. За минулий рік 9 суддів реально працювало, більше ніж 12 тисяч справ було розглянуто по суті. Тобто велика кількість справ, велика кількість відвідувачів. І в суді виникає дуже багато питань. Ми це добре розуміємо, що людям інколи невідкладно потрібно щось з'ясувати. Я звернулася до представників центру, і вони радо відгукнулися на нашу пропозицію. Юрист приймає відвідувачів на другому поверсі у приміщенні архіву. Отримати консультацію та допомогу мешканці міста можуть у вівторок з 14 по 16 годину та у п'ятницю з 13 по 15 годину. Новини СТС.